Києвом і Київської області, яка була окупована, і вони дійшли майже до Києва, да? І були під Києвом бої, але тим не менш ми деокупували цю територію. Моя позиція особиста, людська, але перш за все, як президента, все, що вони прорвуть і все, що вони, не дай Боже, окупують, ми все повернемо. І це буде питання не 10-20 років, або не війни з 14-го року, 8-річної. Це буде питання того, чи буде у нас зброя, як тільки вона буде, як тільки її буде достатньо, повірте мені, ми будемо повертати одразу ту чи іншу територію, яка тимчасово окупована. Саме така війна зараз у нас в Україні. Саме така ситуація на Сході, на Харківщині. Щоденно ми можемо віддати, на жаль, через потужність тих чи інших угруповань Росії, віддати якусь територію, але вночі або на наступний день ми повертаємо ці міста. Міста, маленькі містечка, села, і йдемо вперед.